Добрий день, колекція Pronto Moda, колекція номер 4, лоти 9 одиниць. Перша одиничка – ось така сукня в сірому кольорі з карманчиками. Вона в кожному лоті одинакова. По боках є розрізи. Джемпер. В лотах він є в різних кольорах. В даному лоті чорний і плюс капучино. Стильна модель. Трикотажна сукня з мікросумочкою. Вона в лотах є в різних кольорах. Є невеличкий розріз знизу. Сукня-футляр. Дуже гарна спинка в цій моделі. Сукня-жилет з мікросумочкою. Тренд цього сезону. В даному лоті в шоколадному кольорі. Також є різні варіанти кольорів в лотах. Трикотажна сукня. Вона в кожному лоті одинакова. Джемпер. В кожному лоті він одинаковий. І подивіться, яка якість. Він дуже м'ягенький. Жилетка Трансформер в кольорі Camel, вона в кожному лоті одинакова. Ось так вона у нас трансформується. Шерстяні кюлоти, дуже гарний колір, стиглої вишні, висока посадка, є карманчики. Нагадую, це колекція номер 4, саме цей лот може бути ваш. Для перегляду порівняльних відео лотів дзвоніть або пишіть нам. Гарного дня, ваш Луч!